Очі костюми бренду Оянда та Есмара велюрові. Ось так вони виглядають. Дуже хороший та якісний матеріал. Розміри від M до XL. В лоті їх буде 8 комплектів. Ось так вони виглядають. З високим воротником та на замку. Штани на резинці фіксуються. Такого є ще кольору. Вартість лоту буде 3370 гривень, а собівартість одного костюму всього 421 гривня. Є ще така кофта штанами. І теж є з капюшоном кофта. Щоб замовити цей лот, звертайтеся до наших менеджерів, а також на наші вайбер-канали. Всім дякую!